Коливання курсу іноземних валют відносно гривні. Ця ситуація негативно впливає на розвиток підприємництва та соціальну захищеність населення. Знецінення гривні спричиняє передусім зростання цін на товари. Вже з кінця минулого року в Україні почала знецінюватися гривня відносно іноземних валют. До цього спричиняє кілька факторів, каже кандидат економічних наук, доцент Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Ольга Ємець. Існує досить тісний зв'язок між тими міжнародними допомогами, які надаються Україні. Це самими, по-перше, допомогами, по-друге, сумами, на які може розраховувати Україна. І періодом, коли ці кошти надійдуть в Україну, тобто існує досить тісний зв'язок. І оскільки до кінця року дуже це питання часового періоду було не визначене, тому десь оці очікування, вони призвели, власне, до того, що якраз відбулися ці коливання, а саме зростання курсу іноземної валюти щодо української гривні. Паніка серед людей, які масово почали скуповувати долари та євро, також вплинула на зростання курсу валют, стверджує науковиця. Є ще й інші об'єктивні фактори таких валютних коливань. Другою мою причиною я би назвала те, що все ж таки Україна сьогодні реалізовує один із етапів цієї стратегії пом'якшення валютних курсів, оскільки з початком війни ми мали трошечки сильніші обмеження, то на даний момент, особливо з грудня, тобто маємо трошки пом'якшення. І це також є нормально, що курси валют частково встановлюються на основі попиту і пропозиції. Тобто курс НБУ, він є інформативним, але він не є фіксованим і немає цих обмежень. Від знецінення гривні падає купівельна спроможність громадян. В магазинах з імпортними товарами майже порожньо. Крім цього, ціни будуть зростати і надалі від таких валютних коливань, каже підприємиця Тетяна Клиса. Якщо ми зараз будемо продавати товари по тих цінах, що в нас є, наступну закупку товару ми здійснити практично не зможемо, тому що в нас заложений курс в товарі імпортному 37, а на сьогоднішній день курс уже 39 і більше. Тобто на весняний період, якщо курс буде збільшуватися, ми товар не будемо мати змоги за що закупити. Економісти радять людям не поспішати купувати іноземну валюту за останні заощадження. Для короткострокової перспективи я вважаю, що це є тимчасовий ефект і це не є такий заробіток, бо іноді маємо приклади, наприклад, з минулих років, що купляли по набагато більшому курсу, а потім в період такої невизначеності або кризи прийшло здавати і ви навпаки маєте як громадянин ще більші втрати. Вже незабаром в Україну має надійти обіцяна фінансова міжнародна допомога. І ситуація на валютному ринку дещо стабілізується, обнадіюють економісти.